1, 2, 1, 2, 3. One, two, one, two, one, two, three. Muster to him at the stream. Attention everyone. Muster to him at the stream. The май темна півниця. The інспекція of домашнє вінко. Вінко чоленое. Хоче буде вінко пити. The пити. Вінко. Ну та сяк. Та що, потихеньку деяко то буде. Добрий вечір. Пиште, це добрі чути мене. Це добрі чути бавку. Мені сьогодні теж бавку доста так преголосно чути, не? О, здоровля. Тебе ми тут давно не виділи. Та й мене ми тут давно не виділи. Низько бавимо темну півницю, кіт що. Так. Якраз добрий день, аби собі вибрати нового солдата в нашу маленьку армію. 6 нових рекрутів мені прийшло. Бо був то вчинити, треба мені раз поникати, ковня насправді є. По класові посортований якраз. Ну, є в ня... По активіті, ні, по класу, добре. А треба цих усіх зняти туди. Всіх гет. Тепер буде видко. Ну, мавим ковід, та що? Та вже в третій раз. Здорово, Марку. Айно, давно з мене були, та... Всякого було доста. І в мене був ковід, і просто не було дяки та й часу. Божечку, тільки мав роботи, ви б знали. Не знав, як за того знебити. Так, що в нас тут з командою? Значить, по класові. Двоє сліпаків. Он троє дівочок, і Нася лічить. Цих барбарок. Дальше хрестоносців двоє. Мачкопес один. Всіх із щитом двоє. Двоє баунті-хантерів. Цих теж двоє. І цих двоє. Цих унь троє. Псів двоє. Лари Крофт теж у ня дві. Один алхімік, два джестера, два сесі, одна лучниця. Ясно. Значить, кого би нам хотілося? Насправді у нас доста файний запак. Тот 30-й персонаж нам не на тільки й треба. А що у нас тут є? Два джестери. Всім понятно. Та все добрі. Я, ну... Живий і здоровий. Це треба нам арбалет чи цю? Ще одну. Та й сися ще нульового левела, я ще й не бавив. Що вона знає? Вона знає стріляти. У неї теж цей бандаж є. На лічення. Угу. Я би насправді взяв кіть брати та взяти ще одного сього Man at Arms. Та й то не знав. Це вартує. Тут така ситуація просто ж. Їх низько шестеро, завтра гонно бути менше.
можна апгрейднути, бо у них хоч більшого левела були. А, не мож, бо не є в них цих щитків. Бюстів. Бюстів в нього не є. Всяк не буде. Їх просто буде більше кожен раз, та й буде нормально. Добре. Ну, та з цими понятно. Ого, у мене навіть є один персонаж 4-го уровня. А ну, по левелу вищовня. І то в мене навіть можу зібрати читову команду з високими левелами. От, правда, то все в основному 2 СС. 2 монашки у нього 3-го уровня. Ахмед що може? Угу. Порозуміємо. Добре, тоді мникати, куди б ми могли йти. Можемо вже йти на таку на середню. На ветерана. А ось навіть тут. Це що? Плюс 30 bleed resist. Мені то не аж так треба. Це насправді не класний. Мінус 15% максимального здоров'я. На геліонку плюс 15 максимального здоров'я, або мінус 20 стан резист. Тоже дурниця якась. А це взагалі на Abomination. А де моє мачко пес? Ану. Та він мав бути убратий. Він мав бути убратий, у мене на нього щось було. Но, туй. Раз, два. Такое атакуй. У мене все даже на нього є. Та мені сюди ніщо йти. А й все класно. Або треба Свайн Принца вбити. Ха-ха! Юй! А попробуємо? А поберуємо? Кіть брати, наприклад, Шандора, ні? Що в нього? Ну, теж не фонтан. У Шандора по скілам якась дурниця. Значить, кровити, стріляти, понятно, це що? Tracking shot. Bypass style, bypass... Ага. Це прицілювання. Ясно. Це поберу я вбити принца. Дуже тяжко. Та попробуємо. Хочу лише забрати якусь адекватну команду. Значить, кого лепера не дуже хочу на першу позицію класти. Або видатимеся вже більш нікого. Бо кіт на лепера та балтушку. Та ліпше балтушку туди. Бо треба когось май високого уровня точно на СС. Далі, лічити яким. Треба Меджестера. Кемпіона може. Все порядок, все не порядок. Другий ся лічить. А третій без уровня. Де є третій? Я третього навіть не вижу. Перший, другий. У мене лише два, значить. Та хіба так? Ну добре, тепер їх убрати.
Фух. Тобі буде нормально. На Джестера щось було унікальне? Не було. Protection. Protection то добрі. На Геліонку щось. Бо все вигодно лише кіт я буду без факелів йти, а я не дуже хочу без факелів йти. Елумі ще раз. Здоров, здоров. Радий видіти. Давно тебе не було. Ти мене давно не було. Щось ти низько робили, Мігалю. Йой, саму роботу. Все. Саму роботу, ніч інтересного. Що би нам... 100%, плюс 100%... Ага. Може на сього? Авать на Геліонку. Мінус 25% гілінга, або... Нормально, нормально. Або в мене не є ніч такого, щоб її дати на демедж. На демедж. Просто мінус 10% стреса. Це теж не піло насправді. Плюс 4 dodge, мінус 1 speed. Добре. Плюс 2 speed, мінус 20% move resist. Тут і нясовати сильно не будуть. Та що, Возира то ж команда у брата. Возира то ж команда у брата. Теперся ще провернемо у Варош, подобавляємо їм скіли, може, які. Ану. Коня там. Айно. Айно. Булстер Retribution. Доста. Кемпіон. Все та й все. Знахарці лічити, та й може стан. Та й може стан. Ай, ти буде. Ну, буде у нас там один сейс. Добре, та 2 комплекта факели, 2 комплекта йде. 2 лопати, 2 ключі. Там свині, там видав буде отрова. Видав. Ну, не знав. Ідім. Фух, з Богом. The ways and rituals of blood sacrifice are difficult to master. Those from beyond require a physical vessel if they are to make the crossing into our reality. The timing of the chants is imperative. Without the proper utterances at precise intervals, the process can fail spectacularly. Я ніч не поняв. Ну, в смислі, я щось поняв. Буде сяйда, що інше грати. Низько не буду ніч другого бавити. Низько буде лише як півниця. Значить, що у нас є? У нас є яка карта. Кіт я добрі розумів, та свиня буде авать у сьому углові, авать у сьому углові. Ту й по пути ніч такого. То ми можемо просто піти руно, і ту й порозуміти, авать у ногу, авать у другого бока йдемо. Сяк би не було. Ну йдім. Сюди.
А, точно, сюди. То треба. Вже не пам'ятаю, як це бавити. І це як було? Там ніч не було на землі, я ніч не бачив. А, я забув поникати їхні характеристики. Це у них мінус 10% Blight Resist, ясно. Все ще супер. Нормально. Нормально. Убида, що друге бавити треба на то мати сили. А я тепер не мав дяку ніч другого бавити. Якраз давно не бавив півницю, та мені самому інтереснося цьому мало вернути. Так, добре. Знахарка не гонна попасти, аби оглушити. Добрі. Ми починаємо із Battle Ballad. Бафаємо всю команду на акуратність, на кріти, так і має бути. Булстер, аби ми діставали менше стреса. Все так і має бути. І будемося старати раз убивати цих іззаду. Вони мають паскудні тут і спереду. Но. Піціцькому ще треба було. Піціцько. Уже так у двоє хворих. Дуже шиковні. Uncommon. Добрі, добрі. Так, та що, будемо видав. Зачнемо їх кровити. Поникаємо, як ото піде. Бо раз із стресом нормально. Так будемо видіти. Всяк воно бити. Ага, я його тепер вже не можу досягнути. А всього? А всього просто не попадав. Нормально. Всяк може бавити. У нього здоров'я немного. Якось буде. Ага. Йому можна було виліпшити екіпіровку. Я щось не подумав. Та й сів теж в есталці. Вже як є, вже як є. Нормально. Не дуже голосно бавка, нормально. Все було нечекано, все він дуже угатив. Ну, та й сього легко. Золото, антивеном, нормально. Ну, супер. Бандитоші! Єй, бандитоші! Так, лічитися не будемо, а будемо пробувати оглушити. А чого? Я його не можу. Ага, я не можу оглушити четверту позицію. А я це не знав. Ха. Тоді попробуємо цього оглушити. Супер, дякую за коментарі. Кіть добре все чути, значить можеш бавити. Так, нам інтересно раз
цього бандита ззаду убити. І видав. Обана! Ну, всяк би ся жило, кіть вони ся будуть промахувати, та може їх би навіть убити. Добре. Супер. Із здоров'ям проблем читаво нема, тому що всього добити. Не попав. Понятно. Супер, у нього 2 промахи за шором. Всякся може з ними бити. Так, ти туди ретриб'юшн ще вчиниш. 1000 годин стичі кровлю. Так і буде. Тут добиваємо цього. Супер. І обстався лише великий. Добре. Не чув. Ну, падав дощ низько, падав. Доста не слабий такий. Це вже тепер полівило. Так. Стрес лічити не треба. Можеш полічити маленько усіх оцяк. Десь єсь умират. Парада. Так, той ключик треба. Добрі. У нас раз Барс плани по часі. Ну, всяк уже є. Ми тут сильно не вибираємо. Та нормально, сидіти вдома можеш бавити бавки. Ні. Мені сяк любить, я, наприклад, завтра планую вдома обстати, ніде не йти. Ну, і пенсію то ще мав серенчого ж не мушу ніде йти. А коби мусів, то би було мало друга. Що у вас ще інтересного? Розказуйте. Давно ні з ким тут читаво не комунікував. Один здоров'я обстався, ну. Всяк би ся жило, не? Один здоров'я, ти кажу. Ю-ю-ю. І це було, повім так, доста... несправедливо. Чао, Емку. А ти вижу без звука никаш. А мені ти указуєш, що ти без звука никаш. Та що я ти можу поїсти? А ти ходиш до школи? А у вас не дистанційна вивка? Як у вас там з коронавірусом, добрі? Так, всього вартує полічити всяк. Угу. Slowly, gently. This is how a life is taken. Полічились ми, добрі. Ну. Добре, що хоч цього не порізало. Добре, тоді... ну, мусимо сяк. Стрес там нікому лічити раз. Чуєш, ня? Все чудно. Мені тільки в аплікації Твіча каже, що ти не никаш без звука. Я не знав. Ні, пак, розумію, що ти не чуєш, бо я ся не писав, то значить ти не подає кучу, ні? Так. Тепер ще Добріна могла би бути дистанційна. Далеко ти до школи йти?
Бо я, наприклад, споза того ж цілий день сижу на роботі, та я доста радий, що пораз ходжу на офіс, бо мав резон вийти з дому, мав шансу походити якраз. То доста добрі. 250 золота, 375 золота, свищуся на то. Так, тут буде ще набитка. Всіх знаємо. А то він би і так був маркований, там нічого страшного не вчинив. Свинота то є на... Так, Battle Ballad. Нікого сильно не треба лічити. Треба цього інного оглушити. Всяк добрі. Поранно. 26. І на персонажа другого уровня того набити. У мене кровотечу Нико не знима, та я не взяв із собою бинти. Ну йо. Так, Battle баладу я захоснував. Туди сяку чинимо. 30 минут. А тут і 30 минут ідеш пішо, це мусиш це вести. Ну, бо мені десь так на роботу, або пішо. Ож, я не сідав ні в які автобуси. Ну, ніжками ото на Хосен. Так, тут ретрибуцію включимо. Бо іншак не можемо. І так не будуть бити. Всяк хоч будемо здачу давати, ну. Добрі, тепер подлічимо його конкретно. Айно. Сись іде спати, і пустеся єден, з ним уже можеш мати діло. Стреса почти не є в команді, супер. Достася файно держать. На автобусові не хочемо ходити, бо повно людей. Ну, ясно. Accuracy 85, а тут 95. Та сим ясно діло. Порядок. Це все зараз не буду годин взяти. Сторінка журнала. За місто чого можу взяти? Не за місто чого. Хіба цей камінь виверечи. Так, тут вихуснуємо ключ, котрий в мене обстав один. А тут лупинався. Цих хрестів у доста. Ну що, де у нас свинтуш? Тут долі. Та йдемо. Не йдемо. Встанемося тут спати. Сяк. Так. На 4 драк, плюс 10 у ворота, плюс 5 кріта, і все мені треба. Добре, що у нас обстало? 4 єдиниці часу ся обстали. Що я ще можу вчинити? One companion. Ага. Не. Плюс 10 акуратності, плюс 8 кріта. Сим можу на геліонку. А вать вона собі може плюс 10 кріта просто. Ліпше й се, бо ще плюс 10
І вставлюся єден, і це вже ніч не можу, ну, не бай. Поранно. Йдемо. Йдемо за тим свинтушом. Так, всіх би ми мали розмітати доста легко. Green ears, blurred vision. І це що було тепер? Ого. Ну, я в шокові. Та куди? То 20 стреса? Сікоєм не чекав. Сікоєм одних не чекав. Чесно. Obliterated. Все треба було дати нараз, а я не міг, бо вони перві ходили, а тепер усей стрес. То мусимо збивати, мусимо обаляти. Фух, не, ну то було 20 стреса нараз. Я ти кажу. О, з цими бронованими. Так, весталка нікого не мусить лічити. Тепер вона його диб'є ліпше. Добрі, супер. Що в мене тепер із уротами? Dodge 23. Супер. Все дякуючи цим бафам ще. Ай, ну плюс 17 доджа. The ground quakes. Не ходиш до школи? Та якраз ти писав, аж ходить. Тож могла би бути дистанційка. Так, кого у нас ходить? Кемпіон. Стрес 11. Не. Ударимо в того. Так його діб'ємо. Decisive. Майся. Сама собі стрес полічила, не треба і в того джестера. Все. Eradicated. Сяк вийшло. As victories mount, so too will Так, що там? resistance. Ну, зараз ідемо і тому свинтушові. Ну, ладіться. The match is struck. A blazing star is born. Ідемо. Ну, а тепер буде. It is a travesty. A blundering mountain of hatred and rage. Ну, тепер будемо мати з цими. Так, у нього 100% резистанс до стана, значить учмілити його не може буде. То ти з рибами зась там. Що це таке? Учмілити його не може буде. А я так тямлю, аж малого ліпше не кивати, треба великого бити. Та що ми можемо вчинити? Можемо просто всіма силами бити цього великого паскуду. Кровити його по можливості. A brilliant confluence of skill and Уби нас не стресували, всі бафи ми захоснували, тепер ся б'ємо. 10, ото болить. Но не смертельно. Цим буде лише його бити, добре. Тут головне малого не кивати, бо я так тямлю, і це я вам тепер спойлерю бавку ж. Кіть малого вбити, та великий ся дуже насердить, то так не буде кришити і має бити. Будемо ся лічити помалу, та й буде у нас все добре. Може було і май сильно вдарити. powerful blow. Так, си сюди убох зараз. Ну, мауся.
Ні, не кивай малого, не кивай малого. Юй-юй-юй-юй. Здачу му дав. Капець. Так, у вас там вижу доказування, коли ходить у школу. Когось мені нагадує та свинота. Ага. Він не знав, на кого вам похожий. Мені дуже інтересно, як у великого мозги там стирчать у короні. Треба було когось одного май полічити конкретно. Добре, будемо пробувати його кровити. Може отак ми скоро об'ємо. A singular strike. Ну, репозито то я... То... Здачу давати то не була добра ідея. Ой, тепер малому дасть здачу. Ой-ой-ой. Капець. Ні, у великого Айно фейса така дуже читава. У великого фейса дуже читава. Йдемо стабільним планом, будемо його кровити. Та 6 ото мало, 17 здоров'я. Все, здачу не буде давати, добрі. І це мені... І це мене маленько спасать, це цього малого спасать. Добре, так, 17, 23. Всього, ясне діло. 23, може жити. Ну, все, сись умират. Великий умират, никайте. 12 діміджа. І так умре. Rats will it take to gnaw through a ton of putrid. Тепер малого скопкаємо той порядок. Все, я виграв. Success so clearly. О, це щось інтересне. Плюс 20% Merely skill chance, плюс 30% move resist. Ага, бо мінус 20% buff resist. То теж не добрі. Цікаво у мене повно є, все не хочу. Все, йдемо до мі. Так. А на кого я й буду давати? Плюс 33% Blight Resist, плюс 33% Bleed Resist і Disease Resist. І це видав таку сьому. Це видав таку сьому може дати цьому старому кріпакові. Все, вони вже всі 3-го уровня. Файно експірієнса дістали. Лиш двоє. Сифіліс. Ясно. Нормально походили. Сифіліс і I мили. was lord of this place before the crows and rats made it their domain. Так. Defeat the Swine Prince. Єй, у мене achievement. Ура! Бо тут дуже много всього. Кампець. Кампець тут всього повно. А я лиш некромансера вбив, та й... Ага, та й туту. Щоб саме варила. Чому ж не робиш на тіктоку з коломийки? Та бо їх ще треба знати придумувати. Ні, ну ки чесно, ото не простое діло з коломийки придумувати. Ну не йдемо тепер. Не знав. Не є якоїсь конкретної причини, ось я там не хочу конкретно з коломийки придумовувати. Сяк просто є. Так, ти йдешся лічити. Фух. Ну, і це було оно.
Що у нас там з новими солдатами? Ніч супер інтересного. Тоді у мене сесі всі вже є. Треба прокачувати цих малих. Що у мене туйка? Activate 3 infected corpses. І я зато получу доста непілу таку карточку. Никай, у мене там нульові уровні такої. Ідеш битися. А, стоп, треба по уровню туди. Ні. Сяк. Нульовий уровень. Ти йдеш. Треба когось, кому я довіряв. І це яд буде метати, і це стан, і це удар, і це що? Треба йому лічення взяти буде, та буде мені інтересно. На третю позицію. На другу позицію когось можу взяти сього, наприклад. Він уже був у боях. Айно. Вернемося ще у Варош. І ми йому всім дещо ще поможемо. Значить, це мені не дуже треба. Це мені взагалі не треба. Мені Iron Swan треба буде. Тобі. В тебе все є. Тобі треба вбись нас лічив. Айно. А тобі треба. Так, це вона буде стріляти. Це вона буде стріляти в двох задніх. Це вона буде. Що вона буде робити? Blindfire. Себе бафати якось? Не знав. Тоже лічення візьмемо. Буде у нас двоє лічарів. Не бай. Тьмяник отако. Тьмяник отако. У мене англійський інтерфейс туйка. Я не знав, ко такий тьмяник. Значить, тобі не треба і все, треба буде і все. В принципі, адреналін раш теж би не похибіло. Нич не мож. Мож. Нич не мож. Нич не мож, добре. Адреналін раш. Айно. Ліпше взяти ще адреналін раш замісто сього. Сяк ідемося з ним бити. Так, кудись ми хотіли. Хотілись ми сюди. Треба їх тепер ще убрати. Плюс 4 доджа, мінус 10 стан резист. Та ліпше му й седати. Сяк. Теперка. Тобі. Нормально. Нормально. Так, на арбалетчиці у мене є СС, лише не пам'ятаю, що це. Мінус 1 скорості, плюс 30% move skill chance. Ага. У мене є move skill. Є, сись. Ще його не брав. Shambler. Тот, що в космосі. Я такого ще точно не бив. Даже тот раз, яким бавив, я такого ще не бив. Ти видівись. У мене в журналові... Ні, де то? Як його там... Шемблер? А тут такого не є даже. Тут даже в спискові такого не є. А то точно не з якогось того. Не з якогось аддона.
Хм. Так буде добре. Ну то що, пішли ми. Всі вбрати. Всі вбрати. Супер, йдемо. А що я не мав? Ось не взяв їм всі навики. Сяк туди, ні? Це сяк. Це може треба вивчити сесе. Ліпше вивчу сесе. Марі. Можете їм придумати якісь нормальні імена. Між іншим, могли би сте. Туди візьмемо і се, та і се. Сяк. Стріляти. Перших путати і своїх лічити. Супер. Ага, в списку не є, а стрітити його мож. І навіть без аддонів. Порозумів. Ну що, пішли сме. Треба нам активувати трьох якихось... Potent salve. A terribly strong concoction to counter the effect of disease and infection. Кіть мені дати з собою бандажі, то треба їх брати ще. Двох сих. Два ключі. Нормально. Йдемо. Йдемо. Можете придумати імена. Бо сися безіменна, сись має ім'я, Бурсігні, сись немає. І Мері теж немає імені, можеш казати. Кіть придумаєте на когось інтересне ім'я, так кажіть ми. Щось із тим вибрали ми. Так. Нам сюди. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. О, безплатний факел. A handsome reward for a task well performed. A handsome reward for a task well performed. Шкоробонька. Добрі. Ще одна шкоробонька. Добрі. Всяк би ся жило, хлопці. Ей. Командовня якась неясна. Ну добре, що хоч нікого по пути не знайшов. І сирука на дереві висять. Фу. Ну йо, не ме дали. А в мене більше не є лопати. А кіть буде ще один корч. Є шкоробонька. Елум іще раз. А ти то-то. А ти прийшов бавку цю. Юй, знаєте, що я порозумів? Мені сюди треба було не сього, не віч-доктора. Мені сюди треба було Ахмеда брати. Ахмед цих любить. Ну, в смислі, що він їх не любить. В смислі, що він знає, що з ними робити. Ну, не бай. Сис теж годен лічити блайт, котрий вони мечуть. Ну, ми і так знаємо, що робити. А вони щось автоматично настресовані у мене. Я ся такому не ладив. Ну, не бай. Так, я можу авать перших двох переколотити, авать послідніх бити. А я, видав, буду послідніх бити. Тут і 0? 0 дамаджа? 0 дамаджа як ото?
Як ото 0 дамажа? Ну, модифікатор мінус 80%. Ясно. Значить 0 дамажа. Що, оглушити їх ще раз не вийде, значить треба їх тровити. О, отровилися. Супер. Death waits for the slightest lapse in concentration. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Ну, хоч так. Such a Ю-ю-ю. terrible assault cannot be left unanswered. Тяжко їм буде. Я щось собі придумав. Усю не прийшов, босів побіг, а у май темної ще носа навіть не пхав, ясно. Понятно, понятно. Недалеко сьогодні втік. Тяжко слухайтесь цю команду. A brilliant confluence of skill and purpose. Дуже много стреса дістав. Не чекав їм такого. Та й з протекшеном не мав що робити. І це перша битва у мене, перша битва. А я вже так дістав по голові нещадно. Не продумав він. Ну пак як не продумав він? Я хотів... Що ми хотів? Я хотів прийти з цими новачками і їх натренувати. Ну та... Най затренірую тепер. Confidence surges as the enemy crumbles. Або дуже много стресу став. Дуже много стресу. War can be healed, but never hidden. Та ти всякий будеш промахувати, та який мені з тебе Хосен у команді, чоловіче. Continue the onslaught. Тяжко, тяжко, айбо кілько грошей. Це 750, а це 1200. Оцяк. Я не хочу це відкривати. Ну, йдім раз усього боку. А може то цей квест предмет туди треба було? А може і цей квест предмет треба? Ні. Лишим скільтував. Лишим скільтував ключ. Не хочу їм скільтувати ключ. Та й міста в мене не є, як так? Куди це класти? Ну, треба ми вас було. Ну, пойме. Дмеся бавити. Добрі. Булстер мусай. Бо із стресом великі проблеми у всіх. Нормально.
То мінус акурасі я дав, айно? Айно. Та що це за дурниця? Я сяк не бавлю, хлопці. Press this advantage. Give them no quarter. Он 3 стреса полічив. Вау, як класно. Тяжковато. Тяжковато, сяк вам повім. Ніко не чекав, що сяк буде. Ну, снайпер шот. А кіцяк. О! Класно! Самі сі любить. Their formation is broken. Хо-хо-хо! Сяк це вже може бавити. Так, і... Ну, такого би подлічити насправді не похобіло, айбо свищуся. Мені тут ніякого боса не треба буде бити. Наїмеся пак гюркої паприги та підемо. Побились ми тих паскудних бандитів. As victories mount, Ану, по містам. so too will resistance. Заїсти. Заїсти. Нормально. Диме. Все. Так тепер і стіли щось таке. Ви це виділи? Стоптали, стрипали, миленькі. Все воно. Все воно, все воно, все воно. Єй! Єден є, ще двоє обстало. Packs laden with loot. Та це варта сюди туди в кониці ти. Видав, треба. Ну, гіпотетично може і там бути. Гіпотетично може бути і там. Ну, ту я так казав їм. Та йдемо в кінця такої. Дуже мала шанса, що там будуть і слідуючі два. Айбо кіть. Так, щось таке. Оба. Скоро вже видів. Beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ну, кіть мусайся бити та мусайся бити. Я все розумію. І з якими вже ми били низько. Стреси ми дістали нереально много. Окей, це будемо промахувати, то буде мало недобрі. Йой. Ну, тепер ся буду мати. Теперся буду мати. Забулстерюся. Так, бустер. Буду їх мало травити. Коби всіх. Двічі за шаром промахнувся. Ну добре, що хоч вони не попадають. Так само руногея. А, я на себе марку вер, і це було насправді недобрі. Це насправді було недобрі, бо сисня тепер посягне. Добре ж не попав. Тот кить був у нього посяг. Йой-йой. У нього намаркованих додаточний урон, причому дуже такий читавий. Так, та туди мінус 1. Супер. Окей, а можемо ми з цих двох попробувати пов'язати ще раз? Можемо. Файно, файно. Крітанув, полічив стрес. Файно, сяк би ся жило.
ну, ці ми цього посягнемо. О, він ще й кровит. Супер. І тепер він умре. Тепер він умре. Всього добити. Ага, полічити. Є! Паради. Паради і маленька... І кілько грошей. Ну, найся не приказує. Свята вода. Кому? Так і пей. Біжимо далі. Ну, ще в сесю послідню зайдемо, поникаємо. Всього трупака не киваємо. Так, волілись ми не йти, я так вижу. Ну, треба ми було Епен 6. Ясно. Ну, тепер все буду мати. Йо, тепер все буду мати. Mortality clarified in a single strike. Slowly, gently. This is how a life is taken. Понятно. Що у вас низько було ще нового інтересного, кроме дождя, ясне діло, бо дощ у всіх був. Дощ, то... Да, що такое ви чогось не спрячеш. Ну, треба ми було, то не можеться було полічити Мигалю. Ой. Сися бавка, пораз, такі стреси, ви би знали. Та сяк. Ах, Мара, я вам зелений. 7! Cleansed from our 7 шкоди треба було. Тільки того. Be gone, fiend. Ну, тепер уже 11. Так, все мені не треба. 20 резист, мінус 1 скорості. Лупина, мені це не треба. Ясно. О, завтра йдеш до зубного? Супер. Я регулярно ходжу. Маєш щось серйозне? Кіця, боїш, та не розказуй, бо ти гонно бити майстрашного в мого зубного. Хотів збавити Майнкрафт, но зистів... Ось мушу вчити. Ага. Мусишся вчити. Ну, ото ніхто не міг знати. Дві пломби покласти і вроді все. Та, 2 пломби то. Хвала Богу, ніч такого серйозного. Так, сесі не попадають, супер. А сесі починають бити немаркованого, вообще парада. Значить, ми будемо... А може його дали лічити? 17 здоров'я. Будемо його потихеньку латати, видав. А от ні, треба було сил латати. Арбалетчицю. Видав. Йо-йо. Що вони всі такі паскудні? Так. Retribution не дуже хочу починати даже робити. Бо то зась на себе ціль класти. Не взяємо із собою ні одного нормального доктора. Ой-ой-ой. About to break. Я вже 4 чи 5 раз буду йти. Клали мені лікарство, зуби, пакли шпак, пломбу. Ага. А, то у тебе там якась така дуже
Довга процедура вижу. Так. Тут вже треба себе лічити, бо повного болячок усяких. Все ми треба. І це дуже тяжка битва ся оказала, я й не думав, що так буде. А, капець. Добре ж не є в нього страха перед докторами. Вірю, розумію. Яся давно майбуав. Знав, як то. Майчита, ну, зубного мся дуже боав. А Тоня перейшло, коли мсі просто знайшов адекватного доктора, з яким можешся не боати. Хоч ото насправді не так, видав, залежить на... І на доктора залежить, і на то, як се ти наладиш перед тим, як туди будеш йти, на много факторів. На 3 зуби ага, частинка откололася майдавно, та мало то запустилося. А, ясно, ну. Та тут маєш такий дуже специфічний припад. Такий трафунок тяжкий. Кіця отшкалило, а ти се на то не творив, та tu його маєш. Добрі, може пробуємо да що і то май? Precision and power. Ну, вже мало май пішло діло. Another one falls. Тих двох іззаду май тяжко було перебити. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Нич би мене вимітував. Йдемо, десь там переспимо по ходу діла. Недобрі у тебе зуби? А будеш з ними щось чинити? Кемпець, я той стоматологічний стрім собі зріхтував. А, не творився, бо дурний коронавірус тягнути міг. Ага. Ну, суд на то і такі трафунки, айно. Так, заїсти. Якраз тепер ще ляжемо спати. Та й буде файно. А, ляжемо спати. А це є в якось кото-то? А кить на ня нападуть вночі. А у мене нікого не годен від того захищати. Ну, супер. Та що, мусимо пробувати. Huddled together. Furtive and vulnerable. Rats in a maze. А що у тебе за болячка? Де ото пише Rabies? А, це не саме страшне, що могло бути. Все візьму. І все візьмемо і можеш іти геть. Лиш би на ня не напали. Лиш би на ня не напали. Йой, лиш би на ня не напали. Лиш би на ня не напали. The match Фух. struck. Порядок, не напали. Я це виспав. Не виросло ми 6 зубів. Кампець, ну ти ся маєш. Чекай, вони не виросли до мак, і що з ними тепер? Вони... Там просто ніч не є? Юй, то... Ото звучить доста тяжко. Я собі то слабо представляв.
Врятуй нич. Требася ще натягнути сюди, видав. О, ні, сюди йдемо. А лопати в мене не є. М? Не є в мене лопати, мусай руками. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. Капець. Ну та сисіся на стресують за свій перший уровень. А це не в то, що глядав. Ну, мусить забити вже як є. Так. Стан. Добре, двох учмілили. Від стреса защитку узяли. І можеш починати битися. О! Всяк би ся бавило. Всяк би ся бавило. Причому паніка дотепер безіменна. На секундочку. Йой-йой. Це мися не любить. Ага, долішні маєш добрі, а хорішні не маєш кожний другий. Ну то інтересна ситуація. Як у тебе так? Тоді досить нелогічно, що я роблю. Тож я пробую двох нараз бити. Це може ліпше всього просто лічити. Хіба й двойка, штирка, шістка. Ха, самі парні числа. Ясно. О, супер. Сам себе ліпше полічив і всі сісі. Докторе. Ну, єден, здоровлічка, ану. Their cursed champion falls. Парадно. Всяк би все. Success so clearly in view. Ай, бо й це не в то, що я Or глядав. is it merely a trick Це of не в the то, що я light? глядав. Як бись ми то ліпше зробили? A singular strike. Добрі. От стреса защитку мусай. Та й можеш бавити. Impressive. Йой-йой. Сі паскудний капець. О, та диб його. Annihilated. Так. Retribution. А, то сі з другого б'є. Сятив бися. Дванадцять здоров'я, то доста потяжко, треба ся лічити. Сі сам умре. Всього стріляна треба туди ще добити, та й буде порядок. Obliterated.
Все, цей сам умре. А ведь можу й добити. Стоматологічні теревеньки. Когда як так се й получат, не? Капець, Ейбойсі настресувалися, ну... Сигінята мауться. In Radiance may we find victory. Там є квест локейшн, послідню. Добре, хоч не треба стіну тут укопати. Так, туй трап. 60%, 60, 60, 50. Ха, задізармив. Ха. Добрий вечір. Міша Бочок. На другий стрім теж будеш бавити в півницю? Я ще не знав. Отож ще треба до другого стріма дожити. Видиш, туй тяжкося обіцяти на щось. Бо я і низько так доста ненароком дорадився. Ож буде стрім. Все. Квести сме прийшли. Є, йдемо до мій. Все, досить, йдемо до мій. Всі четверо сигінята пережили такое. Такое, найся не приказує. Так. Перший. Добре, уже хоч не нульовий уровень у них. Уже можся маймати. Так, сатанофобія. Плюс 20% стреса проти несятоти. Fear of Mankind. І себе треба вирізати. Так, значить, ідемо їх нараз лічити від того. О, слідуючий квест класний. Дуже много. Требася нараз ладити на слідуючий квест. Так, ми раз ідемо у больницю. І... Ага. Fear of Mankind. Сему треба геть забрати. І... Fear of Eldritch. А у кого Fear of Unholy було всього? Не. Сатанофобія. І се видав треба з Елдрічами порішати. А, у мене міста не є. І це у нас що? Treatment Ward. Ага, і це мені треба 10 портретів. А в 20 ще 20 портретів у мене лише 10 є. Купити портрет. Сяк, добре. О. Curious methodologies and apparatus can calm even the most tormented soul. Поради. Так. Ні, то я не наговорив, просто я не знав, коли конкретно буде тот слідуючий стрім і що ми на ньому будемо бавити. Скорше всього, так і все, в телеграмчикові собі спокійно заголосуємо. Просто низько я навіть не мав дяку запускати голосування, бо я дуже давно не бавив темну півницю, і я її навіть не бавлю не на стрімах, я лише з вами її тепер бавлю. Та тут не є такого ж, яся пак набавлю. Тут все йде цімбурові мої з вами. Так, ідемо знімати стрес. Ти йдеш пити, ти йдеш бавити. Ну. Це в мене година і 20 минут. Ясно. Що тобі ясно? Серйозно, всякось люблю, що я навіть без вас півницю не бавлю. Так, Weld уже прокачався мені до 3-го уровня. Все на Джестера. Видав було б файно якийсь, бо я бавив без тих. Без факлів. А я бавлю з факлями. Leper only. Все мож. Ану, смолоші, коту ще є низького уровня. Ідемо вас прокачувати. Там якраз жаба. Ти йдеш у битву.
Тобі помагати піде Цезарь. Цього нам не треба. Старий кріпак бітіжний, а я то пропустив, так. Ну, добре. На другу позицію можу взяти декого. Так, стоп, а куди ми йдемо? Ага, Warrens. Туди Уйош із нами йде. А на четверту позицію, знаєте кого? Вікторію Берту візьмемо. Все, файна команда, мені ся любить. Пес буде знімати стрес, і всі двоє будуть бити і то. Айбо я сяду і верну у Варош. І всьому треба полічити, щоб не похибити. А з тої команди, яку я набрав, треба буде попрокачувати скіли, то сесе. Туй все добрі, туй не добрі. Туй все добрі. Туй всяк буде. Прокачай цуря герою. Ну, якраз найсемся верну. Видиш, не встиг їм прочитати чат. Синхронізація. Я так поняв, що на голосування вибереться бабка. Ну, в ідеалі так. Пак я так часто роблю. Я не знав, просто це ти попадаш, це ти за телеграмом тим слідиш, або я доста часто даю на голосування уж никайте сутуня сякі варіанти можемо забавити. Smite, Stunning Blow, Bellheal. Це теж не треба. Все нам треба. І це нам треба, і це нам треба. Все нам не дуже треба тепер. Все та й все нам треба. Тобто з цього всяк нам доста, бо дуже дорого виходить. Дуже дорого виходить, а ми хотіли сюди йти. Сив команду буде добрі. А, ні, не добрі. Треба поникати. Є. Добре, супер. Йдемо. Голосуєш, добре, супер. Шиковний. Так. Доста. Я ся дуже скільтував. У мене на початку стріма було 40 тисяч. Щось я гроші розтрачу в нікуди. Болячки там лічу своїм героям. Ну, по скілам у нього все нормально вибрано. Нормально. Сись авать б'є, авать своїм помагат. Сись лиш б'є. Авать себе лічить. Ну, ти поняв. Добре. Порядок. 100% румбатлес. Та тобі треба... Все не полюбило. Тобі треба буде усі комнати сесі пообходити. Секретна комната. Ну, кампець. Секретна комната. Я ся дуже розійшов. То сюди. Айбо то треба буде місто мати. Класно. А у мене всі голі. Я їм артефакти не взяв ніякі. У Весталки суд, бо вони і все били, а цим трьом не взяв. То досяк буде. Я їм забув артефакти взяти. І це вже не перший раз. Кампець. Це то явно справді такий розсіяний цино. Це у вас теж таке стає? А ну, кошти бавить півницю, признавайтеся. У вас теж є таке, що ви просто забудете взяти артефакти персонажові.
Бо в мене такий чек-ліст, я все так перениковую, а ну бим все взяв, бим все апгрейднув, скіли, то все. For a task А поки я їм артефакти не взяв. Йой, ганьба сміх, ні? Так, з цього нам треба в першу очередь пробувати, а я не можу, ясно. Та то досягнемо бити просто. У мене і так послідню тут позицію сильно нічим бити. Будемо псом та й сим. О, все, рахуй мертвий. Єден. Заход, а він так у єден. Добре. Тепер сись 25% резист на учмілення, всього 10%. Когось із цих двох можеш попробувати учмілити. Та я його такою дораз убив, не просто учмілив. Так. continue the onslaught. Так ось ми його убили. Destroy them. Мінус 2 нараз. Ей! Та й це ефективна команда. Hysterial Blindness? Який марато то? Мінус 20% accuracy і в стрес або 70. А, нормально, у мене ще з стресом не є такої великої біди. Ніколи не грав в неї, так що таких проблем немає. Чекай. А за щось ми говорили? Та півницю бавиш? Це не бавиш? Ні, ти казав, що бавиш півницю. Це я вже щось путав. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Йой-йой-йой. Ага, не взяв їм бинт. Ну добре. Та буде месяк. Dazed, reeling, about to break. А кобом го добив, та сей біди би тепер не було. Press this advantage. Give them no quarter. Ай, ну я купив острів, лиш там не в єврах було, там було у гривнях, бо я на стімові купував. Всяк. Ми говорили за півницю і за згублення, що щось забуває за грі, а я в півницю не... А, ти в півницю нігде не бавив? Кампець. Чекай, а ко перше писав? А, то був Елу ще раз. Він писав, що він без аддонів бавить. Та ти, значить, сокотиш нерви. Ну, ні в руку биття. І це як? Це що тепер було? А хмари, вам зелені, тепер... І це тепер буде тяжко. Мені треба... Ну, і нерви, і гроші. А поки пенсент не така дорога була. A decisive pummeling. Тепер лепер там ніч не годин зробити, мені його треба посунути. Господи. Ход пропускав ось поза цього. As the fiend falls, Все, a faint hope blossoms. більше нясувати не будете. Юй-юй-юй. Decimated.
Щось тут тяжко. Пой, май близько, пой. The wounds of war can be healed. Ліпше всіх подлічити, сись когось одного ударить, то невелика біда. Their formation is broken. Maintain the offensive. Я лиш збирав безплатний бавкин на Epic Games. Ага, ясно. Ні, пак кому як виходить? У мене Неош є мільйон часу теж бавити, бо тепер не казить дати забавку нормальні гроші. Так. Лічити це бити. Бити це лічити. Оглушити. Всього вартує. Айно. Так, добрі. Ти теж на нього. Сисі з барамадами май паскудний, бо він теж стреси знає давати. Ну, троє почти мертвих. Міг бути один цілком мертвий, ні? Так, всьому треба допомагати з стресом. У Весталка проблема. Так, і комош, ви так один за другим ходите. Доста вже, ні? Confidence surges as Добре, the enemy мінус crumbles. барабани. Все добрі. Є проблеми маленької з стресом. Є проблеми із усім. Капець, ці б ще попадав, цими б йому не було. Так, весталочка, йдемо далі лічити. У нас тут побиті персонажі. Файн. Я майту, і що, як у вас прогрес? У мене прогрес такий, ось я пробую, коротше, прокачувати усіх персонажів, які в нього назбирали нульових уровнів. І їм так тяжко, ти би знав. Дуже непросто сяже. Ну, інак не могло бути. Тільки у мене уйош один первого уровня, а сись... Ні, жаба теж первого уровня, сись теж первого уровня, і ся другого уровня. А чого у мене сисі всі... Ага, точно, нагадавимся, бо у мене тепер спеціальний квест, тож я на плюс 3 експірієнса дістану кожному. Та вони у мене з першого не доскочити нараз почти до третього. Та я ними так йду. А спередуща експедиція, що йшов я, то там якраз так було аж... Щось стало. Як не буде проблеми з стресом, ти удав у голову. Ну. Так, я щось розказував, я ся забув.
Ага, у спередущому походу ви були персонажі нульового уровня і дуже їм було тяжко. Дуже їм було тяжко. Не зависло, я видав завис. Sedated. То видав я завис, а не бавка. Так. Mortality clarified in a single strike. Носись ми подав, носись ми подав. То треба було видав одного бити, та й не то. Executed with impunity. Який сильний мав комп'ютер? Та. Тяжко оповісти, видав сильний. Ники. Бавки раз тягне всі, які в нього є. І ще в нього такого не було, бодай яка бавкася не запустила. І тобі інтересно знати конкретні параметри, та у мене пишути, коротше, значить, процесор у нього Core i5 7500. Оператива у нього 16 ГБ DDR4. DDR4 на якій частоті в нього оператива видав 2400. Який добре тямлю. І графіка у нього Nvidia-вська GTX 1050. Думав, з цього тобі має бути достав, аби порозуміти, який у мене сильний комп'ютер. Доста сильний. Нормальний. Так, 27. Усе і много стреса. Давайте будемо її влічити стрес. Sedated. А вона буде лічити всіх других. Кританула. Файно. Йой, слухай. Success. So clearly. Ну тут тепер такі приклади навів. Or is it merely Острів вона не тягнула, бо сам острів не оптимізований. Наприклад, тот самий Frostpunk бавились ми, та Frostpunk ішов нормально. У острова пораз були проблеми з-поза того, аж сам острів домак не оптимізований. А з козаками були проблеми якраз навпак, бо козаки постара бавка, уби нас якому комп'ютерові бавити. May we find victory. Що з картою? То. Сюди нам треба йти. Істи хотять цигінят. Ой. Сися глиста чудна. Та нормальний комп'ютер, нормальний. Доста, я би казав, збалансований. Значить, треба оглушити сього. Забрав свої претензії назад. Там із островом проблема доста специфічна. Остров, у мене є ноутбук, причому доста читавий ноутбук із процесором 11-го покоління, і у мене там острів навіть не запустився. До Мака. Він це не хотів просто запускати. Комп'ютер мені казав, що ти це не бавиш. Все. Не можу бись якось обставав з єдним здоров'ям. Тот точно вмре. Йой, він тепер вмаркованого кусь. Ну. Так їм все й думав. Great is the weapon that cuts on its own. Ну добрі, не бай. Будемо різати свиню. Ну, та й він буде різати мене теж, ну. З якогось застає деколи. Лічимо стрес. The way is lit. Не дали обнову. Я никав. Никав їм на тому. Only the strength to follow it. На стімові обнови ще не є. Я провіряв. Низьким такою никав ще. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Чистований Морт Талмон. Добрий вечір.
Не чекавим вас низько увидіти в себе на стріму, або кіті сте вже тут, та пойте нам, ми ся туйки бавимо, ми будемо блискавицю забивати свиню. Олем никає раз. Ну, почти, ще маленькою ухобіло. Ну та песик і загризе. Такі в нас тут садистичні бавки. Ми даємо псам загризати свиню. А люди то на стріму мусять никати. Всяко то є. Сухтується і таке робити. Когось мусить. Но. Значить, ко у нас тут? Великий свин, понятно. Всього паскуду може ще терпіти. Треба раз цих двох у кінці вбити. Значить, мечемо собою на сього, бо він на нас болячки годен давати. Так? Ні, ліпше попробувати оглушити сього, бо нас не стресував. Всяк будемо то тоді як. Надіти, ти у нас попробуєш раз убити сього, і в тебе ся то получить жабун шиковний. Добре. Треба оглушити сього, бо у чмілена свиня много проблем не начинить. Ти облизав пес свині уби? Йой, що це стало? 20 стреса? Та то думак. Свиня ся спсила так. Низька тут була стоматологічна комунікація така специфічна. Так, у нас ходить? У нас ходить Вікторія Аберта. Вікторія Аберта на секундочку бітіжна, і в неї historical blindness. Сякое знаємо. А що бись ми робили? Сього учмілити не получиться. Та давайте туди діб'ємо сього. Угу. То не біда, то не біда. Тож я маркований, то не дуже добрий, або вже як є. Значить. Стабільно. Ріжемо свиню. Порядок, все. Єден, другий, звелися, та й порядок. Сей сам уже ніч не вчинить. Можеся ще піціцько подлічити, кіть буду бірувати. Айно, так і вчинимо. Усіх маленько підтягнути. Так. Все, порядок. І з цим ми розібрали. Все можеш виверчи. Ану, що тут у нас ще? Тут, Три ключі музяв, на що? А що сюди можеш вихоснувати? Факел? Просто відкрити? Нащо там туди тот предмет? 50 золота можеш уже і то. Добре, Демегет. Я собі на лепера виграв артефакт, причому непоганий. Якраз акуратно з тим ідеє. То, що мені треба. 11 тисяч їм заробив. Бо там була секретна комната. Попробував зайти з компа, бо на телефоні щось глючить. Добрий вечір ще раз. Там у мене з інтернетом ачей біди не є. Я так никав, у мене slow frames так і на нульовий. О, всі дібралися успішно на другий уровень, все файно. No stress penalty when walking backwards. Ага. І це дуже парано, плюс 10% HP, це лупина. Enlightenment. In town will only meditate. Лупина. І себе треба, сюби треба
Плюс 20% стреса інков. Ясно. Треба, коротше, лічити докторку. Як би це не стало. We dug for months, years, an eternity. And we were rewarded with madness. Добре, так. Є у нас когось настресований ще? Ану. А чи й не є так? Та й сісі, що тепер були не дуже настресовані. Треба в больницю. Йой. 2 болячки нараз, хто би міг подумати. Так, більш нікого не бічішної, ні? Там у когось були тут і ребіси. Це теж не актуально. Нич. Добре. Файно. Усі вийшли на новий уровень. Доста файно. Далі, треба Леперові таку його цурячко файно дати. І сесесьма ще. Плюс 15 макс HP. Це йому теж не похибить. А вать, ні, ліпше не йому, ліпше сьому. Або скомпенсувати цей артефакт. І парада. Всяк ми це вже любить. Но, я би зробив на 5 минут перерву, чинив би си чай і вернуся зась. А ви будьте такі добрі, нікуди не втікайте. Я вас не лишав. За 5 минут буду. Так. Сяк. Лиш, серйозно кажу, не втікав. Так. Вертаємося потихо. Так. У мене на телефоні глючить, інтернет паскудний. Гонно бути, у мене є така хиба, jedna маленька із стрімом, ож споза того, ож у мене ще не є партнерського того контракта із Твічом, та я не годен гибо всяку іншу кваліту виставляти. Знаєш, ож ти годен собі у плеєрові включити 360 і 480 і далі. У мене лиш 720 йде. Все. Як включав, так іде. Не можеш збавити. І це доста чудний нарук, насправді, бо всяк є. Ну, та йдемо далі. Це вже теж на 3-й уровень прокачаємо.
руйнування до Мак 6 уровня, тоді йдемо в сись. У Коу. Убити сирену. Я тепер не поберу вида убити сирену, хоч дуже класний артефакт за неї дає. А туй, що у нас на Крусадера? Плюс 15% heal received. Ага. Та й сам файно хілить. Або менше демеджа. Так, всіх поумітувати. А це що? Може ще на плек доктора. Такое. А це що? Grave Robber only. Можеш подумати. Explore 90% комнат. Давайте поникаємо, що у нас тут ще по уровням. Ні, це класи. Тут уровні. Так, тройки, двойки, єдинички. Збираємо зась команду слабаків. Белетка. Сись. Мож клебаницю на третю позицію, хоч вона би майпарувала на другу, а сього туди на третю. Ні? Можемо так попробувати. А цяк. А на четверту якогось віч-доктора, вать другого доктора якогось. Нам би доктора треба взагалі. Гога може поможе. Може поможе Гога. Буде поміж ними старший. Гога буде поміж ними старший. Но. Значить, моя задача проконтролювати, аби вони були убраті, аби вони були із усім цим, і аби вони були із правильними скілами вибрані. Так. Туди вертаємося. Йдемо сюди. Йой, у мене лише 38 тисяч. Не густо. Айбо мушу маленько скільтуватися. Обиводня не побили сих. Добрі. По скілам. Що в нас? І семи треба. Та й сяк. Клибаниця. Що ти можеш? І семи треба. Poison Dart мені треба. І добрі. Ти що можеш? І семи треба. І сесеми треба. І сесеми треба, як не чудно. Гога. А у Гога, в принципі, нормально. Не треба. Не треба мунич купувати. І так їм 8 тисяч скільтував. Айбо включимо йому замість всього сесе. А клебаниця... Ні, вона теж гонна міняти позицію. Значить, йому теж можемо лишити. Все туди заберемо. Сяк. Нормально. Значить. Плюс 20% skill chance. Значить, має фунгувати на кровоточення, на bleed. Плюс 2 спіда. Безплатно, скорість. Мінус 20% party surprised. Тут все добрі. Тут не добрі. Occultist only. Плюс 5 ranged skills. Мені се любить. Плюс 5 ranged skills. Мені се любить. Нормально. Можемо йти. Боже, помагай. Кому, а нам май. І сам такий позавчора публікував, кіт знаєш. Це навіть вчора. Так, тут треба буде спати. Сяк. 2 ключі. Йой. Все нам не треба. Все нам треба. Сяк. Ага, сяк ідемо. Сяк ідемо. Локація з рибами. Вона комусь не любить, мені се любить. Який маєш чай? А, у мене буде якийсь такий простенький з пакетика дораз. Щися там запарює. Принцеса Нурі, кажуть. Принцеса Нурі.
Так, мені треба переникати 90% комнат. Значить, такі добре тямлю, я на сесе кладу трави, і воно мені має дати ідіння. Айно, так і є. Супер. Той другий ресурс. Ага, зато сі спомнив. Ну тут у мене сесін не релігійні, ті добре тямлю. Wield? А я тепер не Wield, я тепер в Cow. Ну, не важно. Blight Resist, Stress in Ruins. Тоже мені тепер не дуже треба. Доста файно тут і пости. Ну, за перше я то із книжечки роблю. Ники. Туйка є книжечка, видана Закарпатським обласним научно-культурологічним обществом імені Олександра Духновича. Всіткі люди вшитко знають. І туйка цяк просто грудов, тут і приказки написані, я їх перечитував і міркував, як би ними мож поділити. Та учинив мацяку серію тих образчиків, і то ще на місяць упереда буде. Так, кожен день пускати по один. Котрі ми ся май полюбили. Я так по правді тобі повім по секретові. Там подакотрі такі і не наші приказки були, видко ж не наші, які сюди прийшли в совєтський час, а навіть тепер. Айбо то вже таке. То вже таке. Бо поміж тими 1300 приказками було і дуже-дуже много файного, направду нашого, такого, що я... Та я й се помню, все таке, вау. Ну. Та, коротше, все з тими приказками буде добрі. Купив би сі. Ото, кажу ти, книжечку забрала Білак Марія. Ото просто жона із села Онок. Вона 38 годів робила у сільраді в селові і просто, знаєш, за людьми записувала всячину. Та ушорилася така маленька збірка. Де її купити, я тобі не оповім, бо я не знав. Значить, я за неї гроші не давав. Я теж звідався, де її можеш купити. Та я написав Юрові Проданові, ото голова цього культурологічного общества, і він мені просто так загнав екземпляр. Думав си, ну, дякую, но я би за нього ліпше заплатив, бо я би хотів подержати видання такої літератури. Та як є. Добре, тут пусто, вертаємося геть. Та йдемо в того боку. Тут якраз маємо переникати 90% комнат. Та якраз буде файненько. Красно, дякую. Ну. Це буде така доста довга експедиція, мені сьогодні. Ага, добре. Я вже бав, що зараз буде якась дурниця. А чого вона? Curious. Ага. То сьося треба було знебити. Ну вже пізно, вже як є. А я щось трапу не видів по путьовій сеймся. Привіжат. Це як? Я так і не розібрався. І тут і пусто. Йдемо далі. Добрі, йдемо далі. Я би вже з Даком бив. Якраз прийшло на ня. Ну, значить, треба потестувати, що в мене взагалі за команда, бо я хоч що наметав. Я пам'ятаю, давно ходив до Петровця в Боута, купував всякі книжки по-нашому, про що він був. Петровці, айно. У нього був такий Боут, но Петровці
умере ще у 2016-му, а то вже, дай Боже, кілька часу от тоді прийшло, ні? Так, всього нам треба в першу чергу вбити. Петровця вже дуже давно не є, і тот Болтця вже закрив, а чи 2 годи як. Ну, у Кобзарьові на другому етажові є подаяка література по-нашому, або то таке, знаєш, ко їм принесе. Петровці тим май жив, та він гиби, ну, сам комунікував із ентузіастами, який можна так казати. Петровці, правда, він був такий дуже, знаєш, острий челянник, він і... видав, не є такого челянника, з котрим бися Петровці не посважав. Даже так ти повім. Дуже любив пискувати людям. Йой. Но при тому був дуже файний поет. Я то так вижу. Так. І це мені треба. Якраз мінус протекшн йому дасть. Ну, карась дуже злий. Карась дуже злий. Будемо ми з ним по-серйозному говорити. Туди китюнь такий. Не кина, Марішку, ти солодку. А, Гога берує. Добре. Перша битва прийшла дуже легко. Кобом ще тямив щось дає. Тут видався ту воду треба було, ні? А, просто стрес забрало. Ну, теж добрі. Йдемо далі. Ну, я його затімив з якоїсь файної сторони, бо я сам по собі не розговорчивий. Ну, ні, пак. Петровці в себе у Болтові любив гостів, понятно. Я до нього теж заходив. Я в нього купив був... А я ти тепер укажу. Ану, момент. Все, коротше, один мій стрім потихеньку перерастав до другої, айно, за читання. Купив у нього був сісю книжечку, і це, коротше, антологія совітської научної фантастики. Значить, треба ся задумати, що там такого в принципі мало було, айно. Но тот факт, що вона була, і як вона виживала, ото дуже інтересно. Усі в книжечці є много... Ну, кампець. Все, я тепер не бавлю. Я тепер... Мене місто зайняли. Мацур ліг на мишку. Еть. Сонце маленько. Все, сяк. Ну, та хотім за книжку щось сказати, збивемося. Ото антологія радянської такої наукової фантастики. І треба розуміти, що наукова фантастика сама від себе вже була таким жанром, якому у Совкові тяжко було вижити. І доста інтересно розуміти, читаючи текст, як там у творах, наприклад, дуже видко, як насилу там капіталізм зображується якимось негативним, айно, там розказується за якісь другі цивілізації космічні і як їхній там соціальний устрой фунгує, що в них успішного, що в них неуспішного, і як то все ілюструється, айно у Епен, як воно все ілюструє якраз із позора радянського челянника. Ну, дуже інтересно, коротше.
Так, з цього нам треба вбити, бо він дуже паскудний. І з цих нам треба бити. Бо вони не менш паскудні. Back to the pit. Всяк би ся жило. Я так поникав, що в мене не є нікого, хто б міг стрес лічити. Press this advantage. О том не Them no продумав. quarter. Ну вже якось є. Ну вже як є. А Петровці був дуже-дуже інтересний, файний поет. Я так повім. Якусь його прозу я фактично і не читав. Не знав, що в нього такого є. А поет він був читавий. Мені ся дуже любили його вірші. Так, треба мені сисю паніку, клебаницю полічити. Бо їх щось тяжко. Їх щось дуже тяжко. Compassion is a rarity in the fever No. pitch of battle. Ну і Семіся не дуже любить. М. І так не умре. Так йому це ще вручну добивати, ну добре. Continue the onslaught. Destroy them all. О, крит на 24. Ну, тепер може жити. У нього тільки здоров'я не є, а у нього так у 24 само. Заставляли своє болото хвалити. То ти за Петровця кажеш? Це за кого? Ну, добрі, йду спати, майтеся. Майся, добру ніч. Там удачі тобі в школі. Надіюся, не будете далеко ходити в слідуючий раз. Хоч що я таке дурное говорю, тобі усе однако буде в іншу школу ходити, ні? Ой. Сіків то вечірні приказування з Мегальом. Так, сюди мусить зайти. Бо треба 90% переникати. І це ви мені це вися з гостем прощаєте, бо я ще ніде не йду. Я ще мало бавлю. Так. Наші позирачі зо Словенська потихеньку йдуть спати. Це насправді доста ефективна команда. Кіть не думати за то, що в мене нікого не лічить стрес. Бо я їх іще й не дуже активно викоснував якось. Тут просто ця паніка спасає ситуацію. Сама, лично. Precision and power. Просто 3 дуже бойових персонажа. Так, це дамаж. О! Йой-йой-йой. А, за научну фантастику ж примусово хвалили. Ай-яй-яй. Ну я за це якраз кажу, що то треба читати крізь призму часу, у котрому тося писало. Айно. Their formation is broken. Maintain the offensive. Ну, і сі не стресують, правда, бо то мені ся видить сугубо споза того, ось де я тепер. Кобом пішов у ту верхню, там де много нечисти, та там, ясне діло, було б інше.
Там, ясне діло, було б інше. Так, що в нього? 3 здоров'я. The bigger the beast, the greater the glory. У мене просто 3 персонажі, які Seize this moment. регулярно критують. Push on to the І task є один, at котрий hand. лічить нормально. Та з цими можеш бавити. І з цими можеш бавити. Тут все треба. Finding the stuff is only the first test. Плюс 5 протекшена, мінус 1 скорости. Може да кому взяти? Плюс 5 протекшена, то файно. Так, продам кіт що. Ну, йдемо далі. Тут ще буде битка по путьовій, і далі битка ще одну. Так. Ну що, первого треба сього то добити, віддав. А далі сього вже. Powerful blow. Критує так. Не має бути. The fiend falls. A faint hope. Ясно, що вони не стресують, кіть вони такі активні. Йой-йой, ну та... Господи, дуже й не шкодують. Добий вже го. The wounds of war. Ні, ну Ахмед, не никавчи на те, що він там пораз їх крови, то він свою роботу... Не Ахмед, це Гога. Гога свою роботу знає. Ну, хоч кос з цих 3. А можу пропустити ход. Юй. Капець. Критує по 24 атакою, ну. Серйозний дуже чоловік. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. В принципі... Все можеш поміняти теоретично. Буду никати цього, мені взагалі треба буде. Файно, дякую за бесіду, за стрім, мушу йти спати, рано на роботу. Ну та я скоро все теж буду сохраняти. Всім добру ніч, сукутіться, одівайтеся, бо студінь. Добру нічку. Добре, а ми з цих видав будемо добивати. І теж будемо геть сохраняти. Ну, ось цю експедицію конкретно. Тут у мене ще раз, два, три, 4 комнати, та так будемо йти. Ну. Та що? Будемо так і все починати з цього, бо мене стресували. Бо розумні сме. Понятно, понятно. Ну, такого бись ми туди били. З цього мусимо туди. Він нас більше всього буде тепер
мерігувати. Так, і тепер з цього будемо потихеньку спущати. А, не кроєць, слухай. The wounds of war can be 2 і ще її закровити. Ну, і це не серйозно просто. Це не серйозно. Ой. Всіх помали побило. А! Туйтеся треба було промахнути. Так, кома й побитий. Ся май побита, ясне діло. Добре, сись мертвий. Хоч так. is the weapon that cuts Єденці on its обстав. own. Єденці обстав, нам би ще подлічити, да, як. Ну, вже не дуже встигаємо. Нам го ліпше вбити. Нам го ліпше вбити сяк. Добре, так. This expedition at least promises success. Лопата. А, Glittering gold, trinkets and baubles. Bounty Hunter Only. Плюс 30% move resist, плюс 20% move skill chance. Ну, замість чого тя взяти? Замість грошей? Та що, та ляжемо спати? То хоч це місто мало освобожу. Gathered close in tenuous firelight. And Так, uneasy за первое. companionship. Сим, уби на нас не напали. Айно. Далі. Ні. То собі понятно. У кожного щось своє таке, ясно. Добре, добрі, нормально. Ідемо. In radiance may we find victory. Що їм спати сугубо, бо це місто освободити, бо. Нікуди нам складувати добро, котре знаходимо по путьові. Так, тут у нас 100% дізарма. Йдемо далі. Ну, тут хоч битка по путьові буде, вже мало інтересно. Це насправді одна із неінтересних експедицій, які в мене тепер були. Бо командування суперова. Вони насправді файно йдуть. Файно всіх убивають. А біда лише у тому, що, ну, біда лише у тому, що мало було кого бити. 23 битки у нас по путьовій були, та й все. Нічого такого. Аж дуже інтересно. Деякі гравці, я бачу, на стрім спочатку проходять всю карту боєм і нічого не беруть із скриві, а потім вже вертаються і забирають все, викидають все речі. Може і так, але то дуже довго. Я розумію, за що кажеш. Ну, ото просто буде довго. Ото ще значить мені треба буде ще раз ся вертати вручну по всьому. Я економлю свій та й ваш час.
Ну, я розумію, Айно, коли тобі вже не треба буде бінти, сісі трави, воду, біг знаєш що ще, ключі, то та ясно, що вже можеш збирати все за шором. Так, тут буде битка, так помню. А, ні, все. Та йдемо геть. І сам так, ну то бо то забирає час. Я розумів, що ну має ефективно, що ти там то сесе, або Так, сись теж забити жив. Ну, хоч сесі двоє на другий уровень вийшли. Ну то що, вилажуємо. О, free upgrade. І я знав уже даже кому я то візьму. Полевелове. Шандорове. Ага. Ага. А ну. Ні, не в того боку. Сяк. Боже, я смішний. Ну, сяк. Ну, тепер знав, що ми треба йти збирати. Deeds. Портретів у мене є, крестів у мене доста. Так, йдемо лічитися. Що у нас там по activity? Гога, забити жив сим. А перед цим тут у мене лічилася сяще. В неї теж Hysterical Blindness, руно то саме. А сися мені дуже... Curiosity. 4,5 тисячі? Ні, я годен потерпіти. А й се вилічу. In time, you will know the tragic extent of my failings. Ага, і це тут відосики. Sonorous Prophet, Сирена. Сьогом бив один раз, а треба його тричі бити. Сьогом бив один раз, треба тричі. І сюсюм бив один раз, треба тричі. І це навіть не знав кого. Знав. The Sudden Crew. Знав. І це знав теж. Добре. Та що? Я теж буду йти потихо спати. І це був файний стрім, інтересний. Мені ся полюбив. Я люблю бавити темну півницю. І за книжки ми поговорили. Вообще парада. Мені ся полюбило. Все би так. Ну та що? Люди добрі. Тоді на сьому раз конець. Будуся сохраняти. Буду видіти, коли буде слідуючий раз. Мені ся любить бавити темну півницю, хочу бавити ще. Коби ще всім було так інтересно никати, і мені інтересно бавити. Ну добре. На сьому раз буду йти гет. Все. Красно дякую, майтеся, будьте здорові.